якщо споглядати ці картини, їх треба споглядати, занурюватись в серце, ототожнювати з картиною і відчути, яка картина вам ближче до серця, тому що їх багато і вони лікувальні. Коли ви будете дивитись на картину, ви відчуєте з нею зв'язок, як от з мамою чи з дитиною. Ви відчуєте, що вона як рідна вам. Мені особисто це подобається. Вона більш так заспокоює, гармонійні кольори. Визначено все дуже гарно. Виставка нам дуже цікаво. Побачити нові роботи, цікаві роботи. Ми дуже задоволені. Це дуже гарно, ми дуже вдячні організаторам, що відбуваються такі виставки в Тернополі. Таке, як то сказати, долучення до прекрасного, є можливість доторкнутися до мистецтва. Любов, донечка сказала, що вона схожа на радугу. І ми нещодавно насправді читали книжку, що любов – це є радуга, яка є в нашому серці, тому що любов є така різноманітна, вона є така різна, але вона завжди є прекрасна.